Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі сезонне поповнення колекції, припліт у верблюдів та чотирирогих овечок Святого Якова. Запрошуємо вас на телеекскурсію до Миколаївського зоопарку. Навесні тут особливе пожвавлення. Відвідувачі радіють теплій днині і залюбки проводять її на свіжому повітрі, милуючись місцевою екзотикою. Вже у літніх вольєрах гріються на сонечку теплолюбиві тварини. У деяких звіриних родинах – сезонне поповнення. В Миколаївському зоопарку починається настоящий бебі-бум. Зараз ми в відділі «Дідова хата», і ви можете подивитися на дитинішей овці Святого Якова. 4 апреля у мамы Мэри и папы Макса родилось двое очаровательных детенышей. Сейчас мы можем их погладить и потрогать. Пара чудернацьких чотирирогих овець 2 роки тому прибула до Миколаєва з Рівненського зоопарку. Їм тут явно сподобалось. То й з продовженням роду звірята не забарились. Торік у них знайшовся синок Яша, а цієї весни ще 2 пухнастих дива. Это одна из самых древних пород, была известна более 3000 лет назад в Месопотамии, была распространена потом в Англии в 17 веке, использовалась как декоративная порода и другие функции выполнялась как охранная функция. Одна з найстаріших порід багаторогих овець – чотирирогий шотландський баран чи вівця Святого Якова. Це англійська порода дрібних, рябих, довгохвостих овець. Її завезли до Британії як красиву і привабливу породу для парків. Шотландський баранчик полюбляє сухі, високі місцевості. Живиться різноманітною трав'янистою рослинністю. Дуже любить сіль. Свіжий водопій є для нього необхідною потребою. Колір шерсті натуральний – від кремового до коричневого і повністю чорного. У інших порід можуть народжуватися плямисті ягнята, але тільки у вівці Святого Якова і дорослі особини зберігають такий окрас. Історія породи сягає глибини століть, і замість точних даних про походження доводиться мати справу з легендами. Їх використовували як домашніх собачок, які охороняли ферми. Вони дуже бодаються і захищають дома. Настоящі вікінги, нрав у них норовистий, дуже упертий. Територія для цих пухнастиків у нашому зоопарку обладнана особливо. Матуся з новонародженими дитинчатами поки за перегородкою. Спеціально для цих животних в відділі дідова хата зробили вольєр, перегонні оборудовання, зимнє поміщення. Обратите внимание, що земля щепкою покрита спеціально такое, щоб було животним удобно. Вес цих животних не дуже великий, вони не витаптують, наприклад, якщо вони в Англії використовуються як декоративні, і пространство, пастбище вони не витаптують із-за легкості цієї породи. Барани дуже сильні, розганяються і б'ють зі страшною силою. Вони розбивають доски, розбивають забор. І нам прийшлося збільшити забор, зробити його двойним, щоб вони не розбивали. Получается, он упирается в той забор, а то меньше, второй, он не разбивает. Очень сильные бараны. Ці тварини давно приручені людиною, тож залюбки приймають турботу і лагідне спілкування. Але за нагоди можуть показати і свій крутий норов. Посетители Николаевского зоопарка могут как раз их потрогать, но надо быть аккуратными, потому что папа Макс и сын его Яша могут и боднуть. Ну, все они нежные животные, если к ним обращаться нежненько. Конечно, не злить, не дергать их за роги, за рога, не за уши, им это не нравится. А вообще, когда их гладишь за шею,
в нижней части шеи, они с удовольствием стоят и ждут сухариков. Нам дозволили погладити цих ласкавих, але трошечки небезпечних тварин. Гладити треба під шийкою. Дивіться, йому подобається. М'якесенький, гарнесенький. Кожна тварина любить ласку. Стоять, може, довго. Я йому сподобалась. Екзотичні чотирироги овечки Якова з'явилися тут не так давно, але прижилися і вже розплодилися. Тим часом малеча народилася і у старожилів зоопарку. Радісне пожвавлення у вольєрі улюбленців публіки верблюдів. Дивіться, хто тут є. На піщаній галявині пританцьовує, ховаючись за матусею, симпатичне верблюдення. В нашому зоопарку народився очередний верблюжонок, він народився 16 марта. Це двогорбий верблюд. Вот, назвали його Дантес. Ну, так получилось. Вот. Чувствует он себя хорошо, живет с мамой в одном вольере. Вот. Он питается пока только молоком, сено и другие корма для взрослых животных. Он только присматривается и пробует. Вот. Ну, пока наблюдаем, выпускаем в солнечные дни, чтобы он погулял с мамой на воздухе. Загалом у Миколаївському зоопарку народилося чимало верблюдів. Зокрема, і матір Дантеса – двогорба верблюдиха Дюна. Двогорбые верблюды в нашем зоопарке живут с незапамятных времен. Еще на старой территории у нас был верблюд Артур. Вот, в свое время, когда мы переезжали на новую территорию, мы его привязали к телеге. И с лошадьми вместе он так вот своим ходом и перешел на новую территорию. Вот. Впоследствии мы купили других верблюдов, у нас появились белые верблюды астраханские. Представник білої астраханської породи, яка є найкрупнішою, і тато новонародженого малюка Султан. Верблюди – домашні тварини, тож особливого догляду не потребують. Та елементарні умови для існування створити їм необхідно. Чтобы животные чувствовали, где-то у них было укромное местечко, чтобы у них было помещение, чтобы они, не было сквозняков, чтобы были сухие полы. Для этого, ну, как для любых животных, нужно обязательно создать какие-то минимальные условия, чтобы животные чувствовали себя хорошо. Верблюди є природними мешканцями регіонів пустелі Північної Африки, Близького Сходу, Північної Індії та Монголії. У себе вдома вони використовуються як домашні тварини для перевезення вантажів. Вони здатні понести до 250 кілограмів. Тварини мають гострий зір і дуже хороший нюх. Витримують екстремальний холод і тепло, а також є добрими плавцями, попри те, що більшість із них ніколи не бачили жодної водойми. Як відомо, ці кораблі-пустелі можуть 2 тижні обходитись без води і до місяця без їжі. Але добряче пообідати ніколи не відмовляться. Верблюды достаточно много едят, у них в рацион входит сейчас зимой сено, летом зеленая масса, трава, ветки, веники, молотые овощи, зернофураж. Ну, в общем, они любят поесть хорошо. Ну, о том, что верблюды пьют мало воды, многие об этом говорят и знают. Ну, нашим верблюдам у них всегда есть свежая вода, вот, они достаточно много пьют, несмотря на то, что как бы могут обходиться без воды. Ці савці можуть жити до 40 років. Вони добре пристосовані до життя в суворій і безводній місцевості. Густе хутро призначене для захисту від денної спеки і нічного холоду. На кожній нозі є по 2 пальці. Широка м'яка підошва для ходіння по піску та дрібному камінню. Горби – одне зі специфічних пристосувань верблюда до життя в пустелі. Це жирові відкладення, які служать своєрідним дахом, що захищають спину звіра від палючого сонця. Бедуїни здавна називають цих тварин божим даром. А от у наших широтах із ними пов'язані інші уявлення. Слиш, пасть порву, ложись, скотина, кому говорят! Ну! Ха-ха!
Ну, это пресловутое, что вот верблюд плюется, знаете, это из «Джентльменов удачи», наверное, еще такой сюжет распространен, что вот все оббегают, кричат, верблюды плюются. Во всяком случае, я больше 40 лет работаю, и за редким исключением я видела, чтобы верблюди плювались. Та хоча на вид це сумирні і замислені істоти, вони можуть бути доволі небезпечними. Самець во время гона – это очень опасное животное. Он нападает даже на телеги, вот в степях, там, вот, где они водятся. Вот, они могут напасть на телегу, отбить верблюдицу, напасть на людей. Причем он нападает, валит человека с ног и растирает грудью об землю буквально. Если животное до 800 кг весит, то можете себе представить, насколько это опасно. Навіть тут, у зоопарку, при недотриманні правил безпеки можуть статися нещасні випадки. Верблюди кусаються. Они вот, если им, ну, как-то даже они неудачно могут даже взять корм с руки. Вот посетители протягивают, и особенно даже детей ставят на барьер и дают, чтобы детки дали там верблюду какое-то там угощение. Этого никогда делать не надо, потому что верблюд очень опасное животное. Несмотря на то, что это домашнее животное, но вести надо себя очень осторожно. Они опаснее, чем любые другие. Поэтому у нас возле верблюдов очень много табличек. Осторожно, опасно, верблюди кусаються. Новонароджений Дантес поки сам всього боїться і ховається від допитливих очей. Підросте, йому шукатимуть новий дім. А поки тут чекають ще одне маля. У нас ще в цьому році має бути приплод. У нас ще є одна самка. Ну, подождемо, що вона нам, чим вона нас удивить в цьому році. Так що весна починається, дітишки рождаються. Ми завжди цьому часу раді.